Це новини у студії Станіслав Шемет, жестова мова Жанна Назарова. Відсьогодні на Черкащині новий голова обласної військової адміністрації. Ним став генерал-майор Ігор Табурець. Таке рішення ухвалив президент України Володимир Зеленський. Указ про призначення опублікували 1 березня. Олександр Скічко повідомив, що залишається в обласному центрі і буде радником нового очільника. Займатиметься питаннями військового та цивільного забезпечення. Генерал-майор Ігор Табурець до призначення. На посаду був радником Олександра Скічка. Його призначили 22 лютого. Він відповідав за координацію дій силових підрозділів області та фактично керував штабом тероборони. Також він радник Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Наближатися ближче, ніж на 1 кілометр до Уманського аеродрому заборонила міська голова Ірина Плетньова. Вона повідомила, що ця територія замінована. Люди, які наближатимуться до цього об'єкту, вважатимуться диверсантами. Бетонні блоки, виготовлені для будівництва нового дитсадка у Черкасах, відправили на укріплення блокпостів на в'їздах до міста, розповів заступник директора Черкаського заводу будматеріалів Олег Шарко. Нині на підприємстві продовжують виробництво залізобетонних конструкцій та протипіхотних засобів для захисту Черкас та області. Подробиці у Вікторії Будовіцької. У цеху залізобетонних конструкцій нині висихають тільки новилиті блоки. Разом з іншими працівниками заводу Василь Запаренко наливає готову бетонну суміш у спеціальну форму. От ось чан стоїть із бетоном, а потім раз тельфером підняли, засипаємо оцю ємкість, забиваємо вібратором. Повністю туди знімаємо форму. Готові бетонні блоки, складені на території заводу, виготовляли для будівництва дитсадка, розповідає заступник директора заводу Олег Шарко. Перед вами фундаментні блоки, які виготовляли для навчального закладу. Ну, на жаль, вони туди не доїхали. Це по програмі президента «Велике будівництво». У нас в нашому місті планувався дошкільний навчальний заклад. На даний етап ми їх відгружаємо для укріплення території міста Черкас. Залізобетонні конструкції на цьому заводі ще 5 днів тому виготовляли для зведення будинків в Черкасах та Черкаській області. Нині ці бетонні блоки будуть використані для укріплення міста. Щебінь та пісок по залізній дорозі продовжує поступати безперебійно. Всі домовленості з партнерами підприємства продовжують діяти, говорить Олег Шарко. Був у нас запас по цементу, і залізнична дорога зараз якраз нам підвозить всі інгредієнти для того, щоб ми могли без ніяких виготовляти дану продукцію. Наше підприємство на даному етапі може до 100 блоків виготовляти в зміну. Це якщо ми розвернемо всі наші бригади, всі наші прольоти. Виготовляють тут і протипіхотні засоби із арматури. Зварювальник Олександр Пипа нарізає арматурний прут на заготовки. 240 розмір, там ще другі будуть, а ці 240 повністю наточені, якщо ви бачите. Все для нашої прекрасної Росії. Далі заготовки гнуть так, щоб при їх підкиданні вони завжди ставали загостреним прутом догори, а не лягали на бік, пояснює слюсар Володимир Гайн. Що звична заготовка по розміру, потім зігнули в двох частях під 90 градусів. І все. Хлопці роблять косий гострий. Далі ці нарізані та зігнуті прути зварюють навхрест та наварюють на них ціпок довжиною 12 метрів. Для того, аби з легкістю їх транспортувати та розгортати поперек дороги. Готові протипіхотні вироби також передають на блокпости. 92 споруди цивільного захисту нині облаштовані у Черкасах. Щодня їхню кількість намагаються збільшити, розповів Суспільному заступник міського голови Павло Валенчук. Каже, кожна із укриттів має свого власника, який відповідає за технічний стан та облаштування. Не у всіх є можливість зробити туалети, місця для сидіння та забезпечити водою. Тому просять містян поставитися до цього з розумінням. Більше у сюжеті. Підвальне приміщення одного з торговельних центрів міста може розмістити до 150 осіб. Його відкривають чергові при сигналах повітряної небезпеки, каже директор Олександр Чорний. Тут є санузел, сюди завезена вода, сюди завезений інструмент в случаї завалу. Друге укриття знаходиться неподалік. Його обладнали насамперед для людей з дітьми. Є туалети та матраци. Тут у нас знаходиться лестниця для евакуації. Вдруг розриється, щоб було як краще людей. Фікальна яма,
на 1,5 куба там порожний насос, технічна вода, 400 літрів технічної води. Лунає сигнал повітряної небезпеки, і люди починають спускатися до цього бомбосховища. З дитиною прийшла Марія. Каже, евакуювалася сюди перші дні з Києва. Я не ожидала, що так може. Я не очікувала, що так може бути. Там, де ми ховалися, це жахливо. Ну, ви самі розумієте, які підвали. Але ми не скаржимося, тому що це потрібні міри. Ми всі в рівних умовах. Дякуємо за такі умови. Більш-менш комфортні, чисто, по крайній мірі, акуратно. Тут ще не була, я була в підвалі нашого дому. Інше бомбосховище у центрі міста облаштували працівники одного з черкаських інтернет-провайдерів. Воно цілком безпечне та готове приймати людей, каже керівниця корпоративного відділу пані Світлана. За півдня хлопці змайстрували лавочки, за півдня було організовано туалети. Тобто вони і були там, ну тобто там почистили каналізацію, поставили крани, зробили бойлер, щоб була тепла вода. Ми в свою чергу бігали, купляли чаї, кави, стаканчики. Ми нікого звідси виганяти не будемо і скільки потрібно часу, скільки проводьте. Ну навіть встановили додаткових 2 телевізори, щоб ще люди могли контролювати ситуацію. Ми Україна, ми одна єдина ціла, і якщо ми згуртуємось, нас уже не подолати. Декілька годин тут в укритті перебуває черкащанка Юлія. Каже, дізналася про нього лише вчора. Умови для людей комфортні. Тут є запасний вихід, і тому що є вентиляція. Вони зробили такі дуже зручні лави, тут можна поспати. Ну, якщо що, то ніч проводиться з малою, так, мала дуже хвилюється. У нас вдома немає укриття. З двома дітьми тут другий день перебуває черкащанка Аліна. Каже, тут безпечніше, ніж вдома, та й умови дозволяють ночувати. Ми живемо на 13-му поверсі, і я сама вдома з двома дітьми, і реально я розумію, що я не встигну добігти. Тому ми вчора годину 7 ми поїхали, чи в 6, не пам'ятаю точно, ми цю ніч тут ночували. Поїхали додому, щоб помитися, передягнутися, щось поїсти. Вирішили, щоб треба сюди повертатися і краще тут бути, безпечніше. Нині є декілька категорій будівель для захисту, каже заступник міського голови Павло Валенчук. Перше, це от типові споруди, саме сховища на випадок бомбового враження, хімічного, там, радіаційного і так далі. Їх не так багато, тобто там трошки більше 10 на сьогоднішній день їх функціонує, вони досить великі всі. Будівлі подвійного призначення. Це певний там підземний паркінг, підземні гаражі. Це підвали будинків малої висотності, там 1-2-3 поверхи. Да? Тобто таких досить великий перелік, він постійно доповнюється. Безпечними є підвали будинків, де не більше 3 поверхів, додає чоловік. Якщо ми говоримо про багатоповерхові будинки, ну, як мінімум, треба врахувати декілька факторів. По-перше, повинен бути другий вихід і повинен бути доступ хоча б повітря і в кращому випадку якоїсь води, щоб ці підвали вони не стали місцем загибелі людей. Дуже багато зараз додається там певні навчальні заклади, церкви відкривають свої підвальні приміщення, певні бізнеси, там підвальні кафе відкриваються, тобто їх стає все більше і більше. Деякі з них, прям, я б сказав, досить комфортні. Але знов-таки хочу звернутися до людей, зрозуміти, це сховище, тому що деякі люди йдуть і вони очікують, що це буде готель. В деяких випадках це просто голі бетонні стіни, піддони або лавки, на яких можна пересидіти, перечекати небезпеку. І хотілося, щоб люди ставили до цього з розумінням. Зі слів Павла Валенчука, нині з усіма власниками сховищ ведуть перемовини, аби під час небезпеки людей пускали в укриття. Як надавати допомогу пацієнтам з бойовими травмами та що робити, щоб не панікувати під час масового надходження поранених? Цьому всьому навчали півсотні медиків у 3-й міській лікарні Черкас. Зі слів директора закладу Олександра Федорука, так вони хочуть виявити і усунути слабкі місця. За легендою, у пацієнтки відкрита черепно-мозкова травма. Її везуть у чорне відділення. Там ті, в кого критичний стан, несумісний із життям. Дихання відсутнє, пульсації немає, чорний. 3-ю палату чорного. За нею поступає ще один пацієнт. І так кожні півхвилини. 3-4. Хтось командує. У поранених є наліпки з видом травми. Залежно від неї людей розподіляють по зонах і планують лікування. Хірург Ярослав Кучеренко каже, до такого темпу роботи звикли, але хвилювання все одно є. Це робота в умовах стресу, але намагаємося зберігати тверезий розум і
все робити, як положено. А це життя рятують пацієнтці Людмилі Кулик. За легендою, в неї кома та травма голови. Жінка каже, в такі моменти розумієш, як тяжко лікарям. Дуже незвичне відчуття, страшно. Везли по коридору і дивишся у стелю і бачиш ці лампочки, які ще більше напружують. Уявляю, як важко зараз лікарям, тому чи можуть тим допомогти. Через велику кількість поранених у коридорах черги та скупчення біля дверей. Лікарі та медсестри не встигають усіх розподілити. Звісно, тяжко. Дуже всі на емоціях. Стараємося, щоб вже все нормально було, щоб хоч трохи не вчитися, щоб держати себе в руках і в окружаючих, щоб не нервувати. Під час таких ситуацій кожен має знати своє місце, каже завідувач нейрореанімаційного відділення Ігор Барелик. Тут нема, хто чим не хоче, лікар, Господь, Бог і цар. Все, що каже, робите. Все, що не каже, не робите. Зрозуміло? Це стосується всього персоналу. Злагодженість дій – це саме основне. Кожен, щоб не ставалось десь, у кожного є свій участок роботи. В армії кажуть сектор обстрілу. Оці сектора треба кожен, щоб тримав стійко. Все. Ми можемо приймати одночасно двоє, троє, п'ятеро хворих. Але щоб ви розуміли, що треба іде відшліфовка роботи. Зі слів директора 3-ї міської лікарні Олександра Федорука, війна вносить корективи в роботу медзакладу. Тому без таких знань лікарям не обійтись. Ці навчання розраховані для того, щоб відпрацювати максимально взаємодію лікарських бригад. Вони дають нам можливість зрозуміти, які в нас є слабкі місця, де що не вистачає, і зробити колективи в нашій роботі. Війна всіх згуртувала, розповідає голова комітету Дніпровської Любов Здоровенко. Каже, до них звідусіль приїздять люди різного віку, щоб допомогти захисникам України. Що потребують та про що мріють волонтери, переглядайте у матеріалі Тетяни Реве. До повітряної тривоги у Дніпровському не прислухається, говорить його голова Любов Здоровенко. У комітеті звуки свої. Тут шиють, ріжуть, плетуть та готуються, хто як може захищати Україну. І щоб знали, що це ми, що це символ неньки України, що ми її любимо. Понад 500 подушок, десяток сіток та півсотні ковдр за ці 7 днів війни волонтери передали тим, хто захищає Україну, розповідає Любов Здоровенко. Собираємо продукти, передаємо зразу хлопцям. У нас є свої волонтери, які знають, куди що треба, яка потреба. Зараз поїхали на базу, вроді база працює, щоб закупити фонарики, також на бутерброди, колбасу, сир, чай, каву. Постійні дзвінки від волонтерів та десятки тих, хто хоче допомогти, говорить голова. Війна тут згуртувала жителів кількох мікрорайонів, сусідів та родини. Це моя донька. Світлана та Таміла ковдри й подушки набувають синтепоном, кажуть, працюють до перемоги. У нас немає іншого вибору, як перемогти, тому що як вчиняють з тими людьми, які приходять в чужий будинок. Стараємося для наших бійців допомогти, щоб їм тепліше було. І хоч деякі часи поспати на нормальних подушках. Щодня сюди приносять теплий одяг, все відсортовують волонтерки, аби в разі потреби зігріти як евакуйованих людей, так і всіх, хто цього потребує, говорить Валентина Масоха. На садики, на інтернати, на дом престарілих є десь, яка у вас молодежа є. Оксана Панасенко шиє білизну. Труємо, шиємо своїми силами все, що можемо. Помагаємо. Слава Україні! Зоя Посипайко – стрічки. Допомагаємо, чим можемо, у вільний час прибігаємо, підтримуємо нашу армію, наших захисників, наших хлопців. Чого тут потребують, так це основ для сіток та кольорового скотчу, говорить Любов Здоровенко. В кого є рибацькі сітки, тільки не ліска, а капронові, вічко 40. Може є і кому є можливість, перезвоніть нам, може привезете до нас, або перезвоніть і ми самі заберемо. Кольоровий скотч, зелений, синій, помаранчевий і жовтий. Як розповів телефоном начальник відділу підтримки громадянського суспільства міськради Олексій Дубовий, в Черкасах 18 комітетів самоорганізації населення. Всі вони працюють задля української армії. Є, звичайно, певні там
специфіки по районам. Хтось збирає речі, хтось плете сітки, от є і Дніпровська, і Перемога. Збирають продукти, хтось допомагає, там, ну, Дахнівський, наприклад, вони там допомагають в організації блокпостів. В такій підготовці найважливіше – це перемогти ворога, кажуть волонтери. Україна переможе, і слава Україні! Ми крепкі, ми переможемо, наші солдати крепкі і переможемо. Все робимо для, чи може, для перемоги. І хочемо чим пошвидше вернутися до нашого нормального життя. Прапори, борди з національною символікою та закликом російським військовим повертатися додому з'явилися у Черкасах. Частину з них створили місцевим коштом, решту – власники рекламних щитів та містяни виготовили самостійно. Так хотіли підняти бойовий дух черкасців, розповів міський голова Анатолій Бондаренко. Є багато реклами, які люди самі повісили. Тобто люди зрозуміли, що треба піднімати бойовий дух, і тому що нам набагато легше тут, чим нашим Збройним силам на передовій. Містяни кажуть, такі борди вселяють віру у перемогу та мотивують об'єднуватися для допомоги захисникам. Звичайно, піднімаю, так. Да. Треба, щоб весь світ знав, що Україна бореться. Я думаю, що це потрібно. Я до цього позитивно ставлюся і слідкую за цим постійно. Все, що піднімає нам настрій, бойовий дух, ми за. Реально, ми за, тому що це відволікає, допомагає. Краще себе почуваєш. І це вся інформація. Тримаємося. Україна переможе.